ну давайте щось почнемо. Тема сьогодні нова і пов'язана з тим, що я розповідав перед цим, але так, по дотичній. От десь в третій частині сьогоднішньої лекції ви побачите зв'язок. Рівняння Пелля – це діофантові рівняння, тільки не лінійні, а квадратичні. Значить, для числа d, яке строго більше нуля і, звідси кажучи, натуральне, от, ми розглядаємо рівняння x квадрат мінус dy квадрат, яке дорівнює, ну, почнемо з одиниці. В принципі, в правій частині може стояти все, що завгодно. Так, ну, ось такі рівняння. От, називається рівняннями Пелля з легкої руки мого аватара Леонарда Ойлера. Тому що він десь в якомусь листі написав, що ось ці рівняння досліджував саме Пель. Швидше за все, це неправда. І Пель жодного відношення до цих рівнянь не мав. Або мав, але таке знову-таки дотичне. Але, мабуть, знову-таки, тому що у Ойлера дуже багато чого. Вчора на спецкомбіні я вчив людей, що Ойлерові числа, числа Ойлера – це різні речі. І не треба їх перетинати між собою. Так. От. Ці рівняння тепер всі називають рівняннями Пелля. От. Ну і розв'язувати їх треба теж в цілих числах. От, інакше це не рівняння Пелля, а щось інше. Ну і давайте почнемо їх розв'язувати. Тут є декілька одразу дуже простих властивостей, які дозволяють нам звузити. Ну, властивість перша, очевидно. Якщо у вас x, y – це розв'язок, то плюс-мінус x і плюс-мінус y – це теж розв'язок. Ну, що очевидно, підставляєте в квадрат, підносите, знаки зникають. Так? От, тому має сенс розглядати тільки так звані додатні розв'язки рівняння P. Ну, чи невід'ємні, так? Яких x, y, вони не менше нуля. Друге. У нас є тривіальний розв'язок, так званий. Тобто розв'язок, який є у всіх рівнянь Пелля. Якщо ви покладете x плюс-мінус 1 і y 0, то ви одержите 1 дорівнює 1. Це розв'язок, який притаманний всім рівнянням. Він називається тривіальним. Нас цікавлять нетривіальні розв'язки, от які не такі очевидні, як оце. З тривіальними розв'язками пов'язана така штука. Значить, якщо ми покладемо, що x повинен бути плюс-мінус одиничкою або y дорівнює нулю, то у вас може бути тільки тривіальний розв'язок. Тобто всі інші варіанти, тобто x дорівнює одиниці, y дорівнює мільярд, не працюють. От. Третє. Припустимо, що число d є квадратом якогось іншого числа. Так, тоді що у нас перетворюється рівняння Пелля? Маєте x квадрат мінус c квадрат y квадрат, тобто x мінус c y на x плюс c y, дорівнює плюс-мінус 1. І оскільки це ціле число, і це ціле число, і в добутку вони дають плюс-мінус 1, значить і це повинно бути плюс-мінус 1, і це повинно бути плюс-мінус 1. От. І комбінуючи всі можливі варіанти, одержуєте, що розв'язком такого рівняння може бути тільки тривіальний.
це відносно легко, не хочу на це час витрачати. Тобто, якщо у вас число d – це квадрат, ну це просто звичайне розкладання одинички множника. От, і фігня у вас не виходить. Тому надалі будуть розглядатись виключно такі числа d, які не є квадратами якихось цілих чисел. Там вже почали з'являтися дійсно цікаві речі, тому що рівняння пилі тісно пов'язані з квадратичними раціональностями. Так? Ну, якщо d на це квадрат, ви спробуєте це розкласти як різницю квадратів, там вилізає корінь з d. Так? От. І відповідно, досліджуючи квадратичні раціональності, ну, ми будемо досліджувати паралельні властивості розв'язків урівняння пилі. Для маленьких d можна ці розв'язки забрутфорсити, і там виходить не такі очікувані результати, як би нам того хотілося. Тобто, якщо ми розглядаємо, скажімо, рівняння x квадрат мінус 2y квадрат дорівнює 1, так, то найменше d, яке ми можемо собі зробити, так? От. Ну, легко переконати, що у нас буде розв'язками пара чисел 3, 2, бо 9 мінус 2 на 4, тобто 8, якраз одиниця. А буде там розв'язок, скажімо, 17 і 12. Він вже не такий очевидний, але брутфорситься, так? Брутфорс насправді простий. Х квадрат дорівнює 1 плюс 2y квадрат. Берете, прибираєте y і дивитеся, щоб 1 плюс 2y квадрат було квадратом. От. І так, ну, власне, можна щезнути. Що розглянути рівняння x квадрат мінус 3y квадрат дорівнює 1. Ну, там розв'язки. Найпростіший 2, 1. Так. Далі буде, наприклад, 7, 4. Там 26, 15. Ну і так далі. Так. Ну, от якщо взяти просто якісь там послідовні числа, і шукати розв'язок, в якому ну, значення х та y найменші додатні. Так, ці розв'язки для нас важливі, потім стати зрозуміло чому. Ну, от вийде, що тут от такий мінімальний розв'язок, просто брутфорсом, буде 7 і 2. Для 14, скільки тут? 15 і 4. А для 13 649 і 180. Що вже якось не дуже приємно, дивлячись на те, що 13 ну, не дуже велике число, так? От. Але це ще знову таки не найгірше, що в нас може бути. Якщо взяти 60y квадрат. 61y квадрат і 62y квадрат. Знову забрутфорсити мінімальні розв'язки. Ну, для 60 це буде 31 і 4. Для 62 це буде 63 і 8. А для 61 це буде 17, 66, 31, 90, 49 і 226, 153, 980, в чому будь-хто може легко переконатись, написавши відповідно скрипт на Python. Так, от. Ну, це мінімально можливий розв'язок з найменшими іксами ігреками, які є. От. Ну, і дивлячись на це, хочеться зробити щось неприємне, але є одна важливість. Яке б ми не взяли d, як би ми починали брутфорсити? Да, ми можемо зробити дуже багато кроків, але ми розв'язок знайдемо. І тому виникає підозра, що рівняння Пелля завжди має нетривіальні розв'язки. І ця підозра була сформульована в теорему Лагранжа.
не завжди путаю Лагранжа і Лежандра, це, здається, саме Лагранж. От. І ми її доведемо сьогодні. Тобто, дійсно, нам не здається, усі рівняння Пелля мають нетривіальні розв'язки, якщо D не є квадратом якогось цілого числа. От. Але щоб цю теорему довести, нам треба розібратися спочатку з властивостями квадратичних ірраціональностей, які в нас тут виникають. Так? Тобто... Якщо ми дійсно це розкладемо як різницю квадратів, тут виникають ось такі числа, які не є цілими, тому що корінь з d не є цілим числом, і навіть раціональним числом не є, що окремо треба довести, але це якраз легка вправа для читачів. От. Але x і y є цілими числами. І ось такі конструкції дуже схожі на, скажімо, комплексне число, де замість кореня з d виступає мінус одиниця. І це не просто так. От. І зараз ми будемо досліджувати властивості таких чисел. От. І, мабуть, якраз треба і зробити логічну паузу.